Новий секретар Ради національної безпеки та оборони України Олександр Литвиненко назвав територіальні поступки ворогу зрадою українців. Він різко відхилив усі спроби західних політиків нав'язати мир на умовах так званої Російської Федерації. Поступка території так званої Росії в обмін на так званий мир була б жорстокою зрадою українців, які залишилися під насильницькою окупацією режиму Путіна. Ще більше невинних людей буде вбито, ще більше кинуто до підвалів, пояснив новий секретар Ради національної безпеки та оборони України. Передчасна мирна угода з так званою Росією, яка вимагатиме від України відмови від території, не має жодного сенсу з ще однієї причини. Угода, укладена з компульсивним брехуном, ймовірно, означає лише одне він перегрупується, переозброїться і спробує ще більше через 2-3 роки. Російський лідер підсів на ідею завоювання України. Додав Литвиненко. За його словами, наступного разу диктатор Путін не буде робити помилок, а підготує свою операцію набагато ретельніше за всіма законами військового мистецтва. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал Гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні.